Слава Ісусу Христу! Сьогодні скажемо про таку справу, як спокуси. Спокуси – це річ, з якою людина віруюча, а не тільки віруюча, постійно бореться. Звичайно, що декому спокуси подобаються і навіть шукає їх, але ми тут говоримо про нас, християн, які стараємося ці спокуси якось перемогти, навіть молимося, щоб Господь у молитві Отче наш, щоб не увів нас у спокусу, чи так, як тепер це перекладається, щоб Господь не дозволив, щоб спокуса нас перемогла і визволив нас від лукавого. Тобто спокуса, з цього виходить щось негативне. Звичайно, що негативне, але не лише негативне. Можна побачити в ній і щось добре. У кожній спокусі. Христос теж був спокушуваний на пустелі. В 4 розділі, між іншим, Євангелія від Матея, також в інших Євангеліях, але у Матея це найбільш так розписано, довше описано. Христос спокушуваний дияволом, і диявол пропонував йому добрі речі. Завжди спокуса так виглядає, що вона пропонує щось гарне, добре і приємне. І що цікаве? Ну, по-перше, Христос не входив в діалог з цим спокусником. А це в нашому випадку не входити в діалог зі спокусою. Тому що такі розмови зазвичай можуть закінчитися погано для нас самих. Спокуса все ближче і ближче буде підбиратися до нас, коли ми з нею розмовлятимемо. Належить розмовляти з Богом, як Христос це робив на пустелі, Словом Божим відкидав спокусу. Іншими словами, розмовляв з Богом щодо цієї спокуси, а не з нею самою. Тобто, для нас спокуса може бути шансом, що ми звернемося до Бога, що ми будемо використовувати Слово Боже. Це перший позитив. Другий позитив – це те, що ми мобілізуємося, що ми якби відкриємо наші очі, перестанемо спати, що треба нарешті діяти, треба щось робити, що виявляється не все так просто і легко. Треба, подібно як, щоб досягти успіху у спорті чи в будь-чому, треба займатися, треба бігати, треба тренуватися, докласти якихось зусиль. Тоді ми щось осягнемо. Якщо не буде від нас ніхто і нічого вимагати, то ніби ведемо спокійне життя, але нічого не досягаємо. Ніщо нам не загрожує, ніщо нас не чекає, ніякий чемпіонат, ніякі змагання, немає стресу і нервів, але нічого не здобудемо, ніяку нагороду. Натомість спокуса – це, власне, і є таке випробування. Випробування наших здібностей. Звичайно, з Божою допомогою, це ясно, з Божою благодаттю, але це випробування на нашому життєвому шляху, коли ми повинні щось вчинити, щось зробити, щоб перемогти, а не програти. Це другий позитив. Ви дивитеся Кредо. І третій позитив, він пов'язаний з цим другим, це такий, що завдяки спокусі ми дізнаємося про себе, якими насправді є. Один, не пам'ятаю, як його звали, французький політик, який вів таке святе життя, і якісь там журналісти навіть його один раз спитали, що ось ви святі майже, ну чи якось так це було прозвучало. Він, ні-ні, що ви всі святі, поки не бачите спокус. Тобто ми всі живемо згідно з волею Божою, стараємося і так далі, поки немає якихось випробувань по дорозі. Ми всі хороші спортсмени, поки немає якогось конкурсу, поки немає якогось змагання. А змагання показує, які ми є. Не тоді, коли перед телевізором дивимося ці змагання, а коли самі беремо в них участь. І коли приходять спокуси, то проявляється насправді наше християнство, яке воно є. І тому Бог і допускає спокуси, щоб показати нам це наше християнство. Чи воно справжнє, чи воно лише на словах.
що ми лише святі теоретично. А натомість спокуси, якщо вони приходять, і якщо ми молимося, щоб Господь не дав їм перемогти нас, то ми виходимо після цього переможцями і, отже, показуємо, що ми насправді живемо Божою благодаттю, близько до Бога, не боїмося спокус з цього приводу, бо на нього покладаємо всю свою надію, на його слово, йому довіряємо, не покладаємо надію на свої сили в даному випадку, але повністю відкриті на діяльність його благодаті в нашому житті, і тому спокуси – це для нас шанс для нашої святості. Отже, як бачимо, можна дуже багато позитивів знайти в спокусах для того, щоб зрости у святості, зрости в Божій благодаті і наблизитися до нашого спасіння. Ми вдячні читачам за внески. Особливо дуже дякуємо за ваші регулярні щомісячні пожертвування.